Небезпечні елементи з будівлі Чернівецького обласного художнього музею демонтували. Півтори роки тому фасад історичної будівлі почав руйнуватись через різкі перепади температури. Штукатурка та елементи декору почали сипатись на голови пішоходам. Тож при підготовці до зими вирішили небезпечні елементи прибрати. Більше про це – далі. Нагально це було ще півтора року назад, коли відбулося протікання. В березні місяці минулого року була така погода, що була відлига, потім підморожувало, відлига, підморожувало, снігу було дуже багато. І виявилося затікання, яке зруйнувало і фасад ззовні, і стіни зсередини. Якщо ж локалізувати нищення будівлі всередині художнього музею вдалося напрочуд швидко, то реставрації фасаду довелося чекати до сьогодні. Наразі небезпечні елементи фасаду демонтували, стару шпатлівку здерли, аби бува вона не впала на голову пішоходам. Ззовні, на фасаді ззовні, зі сторони площі, ми не мали можливості власними силами це ліквідувати. Зараз я так розумію, що є така можливість ліквідувати наслідки цієї аварійної ситуації і підготувати фасад до зими. Наразі роботи виконуються за розпорядженням Чернівецької облдержадміністрації. Директорка музею каже, сподівається на те, що фасад встигнуть ще й зашпатлювати та пофарбувати, адже це одна зі старовинних будівель міста, яку щодня демонструють туристам. Насамперед, це обличчя чернівців. От те, що в нестабільному стані ті куски штукатурки, їх зараз зняли, обробляють антисептиком, і я так надіюся, що воно буде ще заштукатурено, ну і хоча б зафарбовано, а вже чи будуть ті архітектурні елементи зараз відновлені, чи вже з весни, коли дозволить погода. Анастасія Кукоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».